так і це. Ну, і доступність, тільки зайшли, тут є охрана, вони зайшли, там є дзвіночок. Нажимають, виходить охрана, допомагають, все це у нас вже сплановано, все це ми можемо. А процес навчання не буде? В Чатанзе. Він повністю облаштований робочими місцями, комп'ютеризований, ноутбуки на кожне місце. Ноутбуки є. Може, подивимося. Ну, а скажіть, будь ласка, а це теоретичні навички, а практичні? А практичні це ж йдуть по клініках, кафедри. Це обласна лікарня, це сьогодні обласна дитяча, ну тепер же вона обласна лікарня, це дитяча міська лікарня. І кардіодиспансер.